У командному чемпіонаті України з веслування на байдарках і каноє, який приймала Полтава, взяло участь понад 300 спортсменів із 22 областей. Олегу Тарновському із Тернополя не знайшлося конкурентів у каноє-одиночці. На дистанціях 1500 метрів – два перших місця. Не вдалося повторити успіх у запливі на 1000 метрів. Спортсмен удостоївся срібної нагороди. На 1000-метровій дистанції у байдарці-одиночці бронзу тернопільській команді здобула Тетяна Єднак, яка дебютувала серед дорослих. Решта спортсменів із Тернополя до нагород не дісталися. Втім, спільний здобуток у загальнокомандному заліку чемпіонату України дозволив тернополянам посісти 12-те місце. Нині спортсмени на виїзних зборах готуються до престижного відкритого кубка Федерації каное України, де окрім українських команд візьмуть участь і закордонні. Змагання відбудуться 12-15 вересня у Львові.